хлопок, і потекло мені кров по тілу. Ось вход, ось. А ось вихід. От. Микола розповідає про власний розстріл. 2 його братам і йому росіяни вирили могилу. Усім 3 зв'язали руки, ноги, очі та вистрелили в голову. Потім закидали землею. Микола вижив і зміг вибратися звідти. І з собою витягнув Діму. Я виліз, а Діма впав на моє місце. 18 березня до братів у будинок зайшли росіяни з обшуком. Знайшли форму ЗСУ молодшого брата та дідові медалі. Це і стало причиною майбутніх катувань та розстрілу. Виходить на порог, кидає сумку і типа, хто служив? Женя, сразу я. Сюди. Євгена вивели на вулицю, поставили на коліна та почали бити дубинкою, яку він сам і зробив. Разом з братами проживала їхня сестра Ірина. Коли полонили її братів, вона була у сусідки. Хотя он мне говорил, что их нету, но я все равно не верила. Я говорю, пока я не увижу сама, я не поверю. Хлопцям зав'язали очі, кинули у військову машину та вивезли з села. А ты помнишь такую сетку? Ну да. Он пенопласт, на котором сидели. Ну, вот это оно и есть. Микола згадує, як росіяни вели його з братами зі зв'язаними очима до приміщення. Пізніше стало зрозуміло, людей на допити звозили у село Вишневе, на територію пилорами. Я тут знаходився, а брати так напроти під стіною. Вони так разом. Ну, і отак ще був ряд на поддонах. Лежали ранені солдати. Сестра неодноразово приходила на це місце, шукала речі братів. Марно. Але цього разу знайшла ту саму саморобну дубинку Євгена, але вже поламану. Оце вона є. Что, серьезно? Конечно, ручка, рукоятка ця. Ё-моё, Это 100%. Вот я же говорила, я не просто А так, фонарик? фонарик, а ну посмотри. І фонарик. В цьому приміщенні братів тримали 3 дні. Потім повезли на розстріл. А отут, рядом, старший брат, а отут чуть-чуть, далі менше. І його першого його застрелили и кинули в яму. А потом Диму стрельнули, но не кидали. А потом, як мені вже произошел выстрел, мне так еще штовхнув, я впав, а наверх старшого. Попри зв'язані ноги та руки, Микола вибрався з могили. Пішов пішки до найближчого села і минув російський блокпост. Я побачила, що він побитий, синій, у землі. Я запросила їх до хати, щоб він умився, поснідав і зібрала трохи його на дорогу і пішов. Мы встречаемся, всегда и обнимаемся. Да. И он став нам вам. Я всегда Спасибо. говорю Валентину Да, він Петровну. став нам як Будем. рідний. До свого села Микола Куліченко також дійшов пішки – 40 кілометрів. Лікарі його обстежили вже після деокупації. Виявили 2 зламаних ребра. Куля пройшла через щоку на виліт і не зачепила життєво важливих органів. Олександр Котенко, Микола Іванчик. Новини на Суспільному.